Триває всеукраїнська акція «16 днів проти насильства». В рамках проєкту відбувся брифінг «Вінниччина проти насильства», під час якого старший інспектор Національної поліції у Вінницькій області Віталій Микитенко підкреслив, що один із пріоритетних напрямків службової діяльності працівників територіальних підрозділів – це протидія та запобігання будь-яким проявам домашнього насильства. За словами інспектора, за останні 10 місяців до територіальних підрозділів надійшло понад 8 тисяч заяв та повідомлень, пов'язаних саме із домашнім насильством. У минулому році була менша кількість таких звернень. У порівнянні з аналогічним періодом 2022 року спостерігається збільшення кількості звернень громадян щодо фактів вчинення домашнього насильства, що пов'язано з виявленням прихованих фактів вчинення домашнього насильства та результатами проведення інформаційно-роз'яснювальних заходів серед населення, що за своєю метою направлені спонукати постраждалих осіб не мовчати про дану проблему та звертатись за допомогою.